жінка, як палаючий вогонь, який не можеш без уваги залишати. Коли кохаєш, буде теплим для долоні, а коли ні, то опіки ти будеш мати. Якщо турботу в нього додавати, буде спокійним, теплим і приємним. А якщо ніжність і безпеку дати, він буде дуже щирим і взаємним. Та як на нього вилити води, він згасне і тепло своє забуде. І недалеко стане до біди, бо розпалити шансу знов не буде. Лише тобі вирішувати чим. Цей вогник будеш поливати, бо він палає лише з тим, хто може так по-щирому кохати.